Зиму в історичному музеї Яворницького завершила екскурсія «Ніч Гаррі Поттера». Дніпро до міжнародної акції долучився вперше. Свято хоч і неофіційне, але його дуже люблять потеромани в усьому світі. Сагу про юного чарівника в Національному історичному музеї імені Яворницького вирішили переосмислити крізь призму улюблених експонатів. Музейники ретельно готувалися до події. Кажуть, у сховищах не мають щоденника Тома Реда, але є щоденник Йосипа Гладкого. Нема меча Годріка Гріфіндора, зате є прекрасний каролінг у першому залі. А бар «Дірявий казан» отримав назву саме від скіфського казана, розповідає заступниця директорки музею Валерія Лавренко. Я буду, власне, від імені Міневри МакГонагал розповідати про історію найхоробріших. Буду вести урок з трансфігурації. «Пертотум лакамотер» – це закляття, коли МакГонагал живила кам'яних стражів. Написаний сценарій і розподілені ролі. Перші відвідувачі екскурсії потрапили на магічне свято, яке перетворилося на майстер-клас із ворожінь, заклинань і чародійства. А ще вкотре потеромани мали змогу перевірити свої знання улюбленої саги. А в «Гаррі Поттері» мені подобається, ну, сам розказ, тому що я представляю, скільки Роулінг хватило фантазії, щоб створити такий прекрасний мір волшебства. Перші чарівники музейного Гогвартсу отримали чарівні палички, між іншим з відповідним сертифікатом якості. Опісля пройшли основи нумерології, зілляваріння та інших магічних наук. Жеребкування відбувалося за допомогою сортувального капелюха, який і визначив, хто на який факультет потрапить. Далі майбутні маги відправилися по навчальних кімнатах, де заняття з ними проводили досвідчені викладачі Гогвартської школи чаклунства і магії. Тепер діти точно зроблять цей світ кращим. Така дитяча мрія потрапити до Хогвартсу, це дуже, мені здається, гарно. Я чекаю сьогоднішньої екскурсії окунутися в мір магії і почувствувати себе волшебником настоящим. Протягом 2 годин учні успішно пройшли навчання в усіх викладачів і зароблені гроші могли обміняти на смачні призи. Для охочих долучитися до музейної магії Гаррі Поттера екскурсії будуть іще 6, 14 та 19 березня. Інна Шинкаренко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.